Голова служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко доповів президенту України Володимиру Зеленському щодо російського плану подальшої військової експлуатації території Білорусі. На цьому етапі не будемо робити інформацію публічною, попередимо партнерів, яким це може загрожувати, повідомив президент України Володимир Зеленський. Крім того, в Білорусі зараз тривають репресії проти громадян цієї країни в рамках так званої справи Гаюна. Про це і не тільки будемо говорити. Заступником головного редактору Белсату Сергій Пелясаду єднується до нашого етеру. Пане Сергію, дякую, що знайшли час та можливість. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава, дякую за запрошення. Я буду розмовляти по-білоруську. Білоруська мова близька до української. Це чудово, це прекрасно. Я особисто білоруську розумію, і наскільки я знаю, наша аудиторія також розуміє білоруську, оскільки це насправді дуже споріднені мови. Пан Сергій, я почала з того, що розповів наш керівник служби зовнішньої розвідки, пан Іващенко, що Росія далі хоче використовувати територію вашої країни для того, аби, я так розумію, тиснути на наших партнерів українських, яким це може загрожувати, як сказав президент України Володимир Зеленський. Очевидно, що це, напевно, йдеться про країни Балтії та Польщі. А як ви бачите, як Росія може використовувати територію вашої країни для цього тиску? Чи, можливо, це знову йдеться про Сувальський коридор? Що би ви сказали? Так, ми бачимо, що Росія активно використовує територію Білорусі для своєї агресії. По-перше, відовочно, що без території Білорусі не була можлива агресія Росії супроти України у 2022 году. Ми ведаємо, що з території Білорусі до Києва найближче, ніж з Росією. І головне, нема перешкоди водної у постаті реки Дніпро, так, що дозволило російським військам підійти до городів біля Києва, до Бучі, Ірпеня, Гостомеля. І фактично можна сказати, що у виніку того, що режим Лукашенки предоставив територію Білорусі для Росії, і здарилася трагедія в Бучі. Бо коли б Росія не могла оперувати з заходнього берега Дніпра, з території Білорусі, вона б могла ніколи не дійти до Києва, і не було б трагедії, яку ми назирали у чудовних, яких я особисто кілька разів бував, під київських городах Буча, Ірпінь, Гостомель, де у мене живе шмат сябров, і навіть частка моєї сім'ї, ви здивитеся, живе в Гостомелі. Ось. І так було 4 роки назад, пробачте, 3 роки назад. Пізніше режим Лукашенки, білоруський режим Лукашенки час від часу піднімав градус напруження на півдні Білорусі, на межі з Україною. А я походжу з білоруського Полісся, з помежа з Україною, тому добре розумію ситуацію в тим регіоні. Для того, щоб українці були вимушені тримати значну частку своїх сил і технічних сродків на північній межі, ангажувати свої фінансові можливості, так потрібні для оборони на сході, на півдні, для того, щоб збудувати мінні полі, інші інженерні споруди для оборони з півночі. Лукашенко симулював можливість агресії з території Білорусі, одночасово кажучи увесь час про мир. Далі територія Білорусі використовувалася не тільки для агресії супроти України, відкритої, і для пресінга на Україну, для того, щоб Україна була вимушена ослабити свою оборону на усході, на півдні, але і супроти заходніх сусідів, супроти Польщі, Литви і Латвії. Ми ведаємо про міграційний кризис, штучно викликаний режимом Лукашенки при допомозі Кремля. Міграційний кризис почався літом 2021 року, прикладно за 8 місяців до початку відкритої агресії Росії супроти України. І вже тоді стало ясно, що Росія рихтується до довготермінової конфронтації з Заходом, часткою якої і з'являється війна супроти України. А крім цього, останніми тижнями і місяцями ми бачимо, що, принаймні,
12-14 месяцев сотни российских ударных дронов, шахедов, пролетают над территорией Беларуси. Яны выкарыстоўваюць тэрыторыю Беларусі для атак по Украине, а таксама гэтыя дроны маневрируют з Украины под уздзеяннем украинских систем обороны. Белорусские обсерваторы, назиральники налічылі таких дронов 700. Зразумела, что для Украины это невеликая колькость. Столько дронов расейцы выпускают, бывает, за день, за два супраць Украины. Але на тэрыторыі Беларусі таксама лётае вялікая колькасць расійскіх дронаў. І гэтыя дроны, як мы ведаем, крыху больш месяца назад залетелі на тэрыторыю Польшчы, у тым ліку з тэрыторыі Беларусі. Это значит, тэрыторыя Беларусі была выкарыстана для гібриднай падпароговай агрэсіі супраць дзяржавы НАТО, якую цяжка ідэнтыфікаваць, тому што расейцы кажуць, а гэта не мы, это не наш дрон. А кроме гэтага праблема расійскіх дронаў, які залетелі в Польшу з тэрыторыі Украіны і з тэрыторыі Беларусі, стала праблемай в інфармацыйным поле. Про расійскія ресурсы, расійскія боты, тысячи фейковых аккаунтов в социальных сетках в Польше пачалі распаўсюджваць дезінфармацыю про тое, што гэта украінцы атаковали дронами российскими ці своими Польшу для того, как утягнуть Польшу у войну супраць России, что заявляется неправдой. А правдой заявляется то, что российские дроны атаковали с территории Украины и с территории Беларуси. Это отбывалось за некалькі дзён ці в пачатковай фазе вучэнняў Запад-2025. Мы ведаем таксама, что режим Лукашенко выкарыстоўвае іншыя инструменты, например, экономічнай агрессии супраць суседніх державаў. Варто сказать про контрабанду цыгарет. Так? Беларусь прадукуе значна больше тытунёвых вырабаў цыгарет, чым спажывае і прадае легальна. Рэшта гэтай шэрай зоны яна ідзе на контрабанду. І вось апошнімі тыднямі мы побачили новую форму контрабанды. Они досылают в Литву контрабандные цыгареты в форме паветраных баллонов, шаров. Так? Зразумела, можно з гэтага посмеяться на фоне войны в Украине, але гэта таксама удар по экономице Литвы и Польши, потому что калі яны закидывают гэтай державы контрабандные цыгареты, то в бюджет не трапляют податки, так? И зменшаецца магчымасць фінансавання обороны Польши і Літвы і магчымасць, напрыклад, фінансавання Украіны, якая змагаецца супраць Расіі. Тому такая форма таксама выкарыстоўваецца. Теперь про что была размова у президента Владимира Зеленского. Мы гэтага не ведаем, мы можем толькі здагадвацца, але мы бачым, што адбываецца ў гэтыя дні, вот теперь просто у Беларусі. Зноў у Беларусі была абвешчана повышение боевой готовности войскаў. Возникае пытанне, а на что? Ці што, з'явілася нейкая пагроза з боку НАТО? А может быть, НАТО проводить вучэнні великие масштабные побач з межамі Беларусі? Нічога подобного нема. Ни НАТО, ни Литва, ни Польша не проводят своих национальных великих вучэнняў. Нема ніякай причины для того, каб организовывать в Беларуси проверку боевой готовности. Это робится для того, каб России показать, вось мы обороняем заходние рубежи союзной державы. Мы тут обороняем Россию от НАТО. Але в войну супраць Украины Лукашенко не хочет вмешиваться, потому что Лукашенко цудоўна разумее, что эта война, этот удел открытый может означать для его катастрофу. Сегодня Украина своими дронами атакуе российские нафтоперапрацоўчыя заводы, НПЗ, и Лукашенко зарабляе на этом, потому что два белорусские НПЗ вырабляют нафтовые продукты, паліва для российского войска и продают России, маючи з гэтага грошы. А калі б Лукашенко вмешался в войну, то украинские дроны полетели бы у Беларуси, на белорусские НПЗ. Больше того, один з нафтоперапрацоўчых заводов в Мазыры знаходится за некалькі десятков километров от межи з Украиной. Нават дронов не потребно. Туды можно долететь ракеты с Хаймарса, нават теоретично, конечно.
Тому Лукашенко, конечно, не може цалкам ігнараваць патрэбу саўдзельнічаць у агрэсіі супраць Украіны і быць прасторай для гібриднай агрэсіі Расіі супраць дзяржаваў НАТО, але ён разумее все магчымыя наступствы для яго адкрытага ўдзелу ў вайне. Так? Канечне, варта таксама падкрэсліць, што беларуская эканоміка, беларускі военно-прамысловы комплекс працуе на поўных абаротах для падтрымкі расійскай военнай машыны, якая воюе супраць Украіны. Ну, тут Reuters вже порахували, що через дефіцит палива на тлі атак Збройних сил України по нафтопереробних комплексах Російської Федерації, країни-агресорки, у вересні Білорусь збільшила експорт бензину до Росії в 4 рази. Зокрема, постачання палива залізницею тільки зросло до 49 тисяч тонн, тобто до 14,5 тисяч барелів за день. Тобто ми бачимо, наскільки Білорусь зараз активно тримає Росію десь на плаву, якщо можна так сказати. Не дає потонути кораблю, який має тонути вже давно. Тут ще одне уточнення. Ви згадували про ці безпілотники, так, це Радіо Свобода, також я маю ці дані, зробили матеріал великий, що за рік понад 700 дронів зафіксували в повітряному просторі Білорусі. Зазвичай ці безпілотники летіли з Росії до України чи країн НАТО у випадку, як з Польщею, скорочуючи таким чином свій шлях. Завдяки засобам РЕП вони десь залітали, поверталися назад в Білорусі. І тут поки людей, з того, що пишуть журналісти Радіо Свобода, що людей переслідують за згадки про дрони над їхніми будинками в Білорусі, а Білорусь таємно купує засоби для захисту від безпілотників. Чи можете розказати більше, що це відбувається? Тобто людина бачить безпілотник, умовно, безпілотник впав на її подвір'я, вона не може звернутися в надзвичайні, в пожежну, чи там в службу ДСНС, чи в поліцію. Як це відбувається? Так. Ну, натурально, что тема российских беспилотников, шахедов в белорусском небе есть темой табу. Это забороненная тема в Беларуси, на территории Республики Беларусь. Эту тему ховают под стол, под диван, ее нема. То, что мы размовляем про эти 700 дронов, это не значит, что все про это ведают. Так? Российские дроны начали залетать на территорию Беларуси летом 2024 года, у минулом году. Мы ведаем, что белорусские войска подконтрольные режиму Лукашенко парадычна гэтые дроны збивае, поднимая вертолеты, самолеты для того, чтобы сбить эти дроны. Але нема массовой з'явы збивання дронов и нема информации, публикации открытой про эту з'яву, потому что сярод белорусского насельніцтва, грамадства могла початься, может не паника, але градус страха бы повысился, когда у тебя над головой летают дроны, а Лукашенко каже, у нас мирное небо над головой, у нас мир, не так, как в Украине, бо там бандеровцы керуют, там война, а у нас мир, бо я керую, то гэта разбурае галоўны ягоны ідэалагічны канструкт. Бо вся ягоная ўлада базуецца на тым, што Беларусі мір, няма вайны, таму што ў Беларусі не прыйшлі да ўлады еўрапейскія сілы, Беларусь не павярнула на захад, так як Украіна, потому у нас няма вайны, і вот это моя такая прапанова, такі вось себе сацыяльны контракт. Я вам даю мир, а вы не лезете в политику и не чапаете Лукашенко, да? Але коли оказывается, что дроны прилетают до тебе, падают побач, або летают над головой, то эта конструкция, она разбурается. И вот именно тому и скрывают факты залетов российских дронов и их падения в Беларуси. Але несколько таких фактов, принамсі, было зафиксовано. Конечно, у нас есть покаранні за то, что ты не можешь просто снять на видео дрон и опубликовать в социальных сетках, в ТикТоку и так далее. Мы бачим, что российцы массово робят такие видео, и фактично вось гэтые российские видео со смартфонов и есть головным доказом того, насколько массово Украина
б'е по системе российских НПЗ, российской нафтоперапрацоўкі, так, у России. В Беларуси нема чагосьці такого, что ты можешь просто снять дрон и опубликовать видео. Завтра до тебе ці сёння постучаться сумныя панове, и это может скончыцца кепска. Памятаем таксама пра справу беларускага гаюна, про якую мы ўжо згадывалі. Это вельмі важная ініцыятыва беларуская, якая дапамагала ў тым ліку в Украине на пачатку войны. Это сетка белорусских волонтеров, которые абсолютно бесплатно, ризикуючи своей свободой, а может и життем, сотни людей назирали за рухами российских войск на территории Беларуси. И таким чином можно было вести каждый день мониторинг российских войск, техники, дронов, в тем лику, и самолетов. Так? Який самолет куди прилетел, где колонна российской техники поехала, куди прибув ешелон з російським там асабовим складом. Так? Гэта все было вядома. Але, на жаль, на пачатку гэтага года, 25-го, спецслужбы Лукашэнкі взломали чат-бот беларускага гаюна і выцеклі дадзеныя пра карыстальнікаў. І да гэтага часу працягваюцца арышты актывістаў, валанцёраў беларускага гаюна, дзякуючы якім мы, а перадусім вы, украінцы, ведалі пра то, што робяць расейцы супраць Украіны на тэрыторыі Беларусі. І вот паводле аналітыкаў, магчыма, нават больш 1000 чалавек было затрымана і арыштавана в справе гаюна. А я нагадаю, што в Беларусі за то, што ты, ну, напрыклад, вот я написал в чат-боте гаюна, там, в Гомеле приземлился российский самолет, так? И фотоздымок дослал. За гэта можно атрымаць 3 гады тюрьмы, напрыклад. Артыкул называется «Содеяние экстремистской деятельности». И на несколько годов ты в тюрьму идешь. Вот литерально только что я читал артыкул про то, что белорусская спортсменка, ведомая легкая атлетка белорусская, молодая девчина, 28 годов, хутчэй за все ее арыштовали и посадили по справе белорусского гаюна. Больше того, уявите себе, нават белорусские войсковцы, офицеры есть белорусские офицеры, сумленные люди, которые допомагали белорусскому гаюну и давали даденные внутри из войска белорусского про перемещение российских войсковой техники. И, конечно, им так само погрожают. Думаю, что и большие термины, не только 3 годы, может быть, державная здрада, это уже серьезно, больше 10 годов. Так что трэба памятаць про то, что, конечно, есть белорусы, которые подтрымліваюць режим Лукашенко и российскую агрессию супраць Украины. Але гэта меньшасць. Большасць белорусов за Украину, супраць войны. И менавіта таму так шмат, сотни, а может нават больше 1000 волонтеров, активистов проекта «Белорусский гаюн» арыштовали уже лукашенковские спецслужбы. Это люди, которые ризикуют шматгадовым зневоленнем. Есть прыклады, где белорусские войсковцы изнутри системы, изнутри белорусского войска информовали проект «Белорусский гаюн» про перемещение российских войск. Литерально сегодня я прочитал артикул про молодую белорусскую легкоатлетку. Ей 28 годов было, не памятаю имя теперь. Правдоподобно її так само арештували і посадили за супрацю з проєктом «Белорусский гаюн». Тому варто, каб українці пам'ятали, що білоруси не просто сидять і чекають, нічого не роблять. Так, таких, звісно, дуже шмат. Але є білоруси, які ризикують своїм зневоленням, своєю свободою, а може і життям навіть, для того, каб адмоніторити, адсочити російські рухи на Білорусі, і поінформувати про гэта, ну, тим ліку, каб українці були підрихтовані до оборони. Пане Сергію, я маю уточнення. А як взагалі білоруські державні медіа, можливо, ви відслідковуєте, розказують, показують справу білоруського гаюна? Чи вони розказують про те, що відбувається з учасниками руху спротиву? На жаль, я не сачыў апошнім часам за наратывам беларускіх дзяржаўных медыяў у гэтай тэме, в этой справе. Не могу сказаць, але агулам, канешне, я, можа, іначай адкажу на гэта. Спецслужбы рэжыма Лукашэнкі прабуюць нейтралізаваць усе беларускія
самые активные, моцные инициативы, связанные с бяспекай и войной, скажем так. Да? Белорусский гаюн взломали чат-бот, атрымалі доступ до асабістых дадзеных, пачаліся затрыманні. Таксама пробуюць дзейнічаць супраць беларускіх добраахвотнікаў, беларускіх вайсковых, якія абараняюць Украіну. У першую чаргу полк Каліновскага, але не толькі, ёсць і іншыя групы ва ўкраіне, якія абараняюць, якія складаюцца з беларусаў. Ну, напрыклад, літаральна 2 тыдні таму на партале СВР, службы внешняй разведкі России, з'явілася публікацыя про тое, што нібыта рыхтуюцца правакацыі на тэрыторыі Польши. И эти провокации организовали спецслужбы Украины и Польши. И будут доброохотники, добровольцы белорусские и российские из региона «Свободная Россия», переодетые в российцев, атаковать некие объекты в Польше. Разумеете? То есть, чтобы обвинить Россию, мол, Польша с Украиной разом зробят такую провокацию, скажут, вот это российцы сделали, российские диверсанты. А на самой справе это будут белорусские доброохотники и российские доброохотники. Тут пробуют компрометовать, так, кинуть тень на людей, які змагаються за Україну. Як подає пропаганду? Ну, я докладно не сочу, але можна здогадуватися, но вони хваляться тим, що вони там некую заходню українську агентуру викрили і так далі. Я не думаю, що це аж так істотно і важно. Але ми бачимо, що масштаб справи білоруського війна дуже великий. Ще раз нагадаю, що це сотні людей, а може бути навіть і тисячі людей, які вели моніторинг на території Білорусі, пересовування російських військ. Але я так розумію, що саме зараз найбільша кількість затримань по справі білоруського гаюна відбувається у регіонах, які межують з Україною. Тобто там, де було найбільше дотичних людей, які писали в чат-бот. Так, натурально, що російські війська пересовувалися у основних на півдні, півдневій частині у Білорусі. Там, де вони скоплювалися, так, где отбывалась концентрация сил у 22-23 году. И, конечно, оговорка йде в першу чергу про людей, які знаходяться там. Але не тільки. Так само розмова ведеться про людей у Мінську, столиці Білорусі. Тому що там знаходиться побач з Мінськом великий військовий аеродром. І за ним так само назирали активісти ГУНА. Ну, мы ведаем, тому что были регулярные поведомления о прилете российских самолетов и отлете их с Мачулища. Так, Мачулище – это аэродром Межинша, где базовались российские самолеты радиолокаційні, які один з них був атакований дроном аккуратно на Мачулищах. Это ті самолети, які допомагають, наскільки я розумію, наводити ракетні удари по території України. Ось один з них був пошкоджений на території Білорусі, менавіта на гэтым аэродроме Мачулища, і він так само був під обсервацією білоруського війна. Але, звісно, в основному розмова йде про невеликі городи, місцевості на півдневій частині Білорусі на побережжі з України. Затримуючи громадян, самопроголошений президент Білорусі Лукашенко таке враження, що хоче поповнити обмінний фонд, який буде використовувати у своїх політичних цілях. Зокрема, аби налагодити відносини з Сполученими Штатами Америки чинним президентом Дональдом Трампом. Ви поділяєте таку думку насправді? Тому що ми бачили, що, наприклад, 11 вересня режим Лукашенка звільнив 52 політв'язнів, і це було за сприяння Дональда Трампа. В них відбувається зараз якась така дружня комунікація, де Лукашенко заспокоює Трампа, бо той не отримав Нобелівську премію миру. Лукашенко, знову ж таки, Трамп каже, що в них хороші відносини. Перебуваю, коли було зняття санкцій з білоруської державної авіакомпанії Белівія, є в мене перед очима
Заява заступника спецпредставника американського президента по питаннях в Україні Джо Коли, її передає Державне агентство Белта. Ми дуже хочемо нормалізувати наші двосторонні відносини між Республікою Білорусь і Сполученими Штатами. І готові зробити все для того, щоб ця нормалізація відбулася. Зняття санкцій, про яке ми зараз на цій зустрічі оголосили, це тільки початок. І якщо ми дійдемо правильних рішень у ході нашої дискусії, нашої зустрічі щодо інших осіб, які отримаються, я думаю, що ми зможемо досягти дуже багато на шляху нормалізації. Трамп заявив, що Лукашенко він з ним мав дуже чудову розмову і назвав Лукашенка шанованим. Тобто ми бачимо, що відбувається десь якась нормалізація відносин, але це все стало завдяки тому, напевно, що Лукашенко починає звільняти політв'язнів. Чи ви теж прослідковуєте цю тенденцію? Так, тут досить цікава, складана ідея гульня. Так? Лукашенківський режим літом зробив некалькі кроків в кірунку Злучених Штатів Америки. І 2 місяці назад Лукашенко досить нервово казав у інтерв'ю Саймон Шустер, по-моєму, так? Це той американський журналіст, який написав книгу про Володимира Зеленського. Так? Лукашенко дав йому велике інтерв'ю, і було зрозуміло, що Лукашенко чекає від адміністрації Білого дому, Дональда Трампа, кроків, що м'ячик знаходиться на полі США, а не Лукашенки. І от пройшов місяць, і в вересні, і ще цікаво, в той же час, 2 місяці назад, під кінець літа, Лукашенко намікав, що добре було б, щоб самоліти Білавії, білоруських авіаліній почали літати там на захід, так? А ще раніше Лукашенко скаржився, що він льотає на Боїнгу, на американському самоліті, і запчасток нема. Американці запчастки не продають. А от Путін літає на російському самоліті, йому не потрібні запчастки американські. Це він публічно казав. Дыклось у вересні, коли Лукашенко визволив більше 50 політичних в'язнів, стало відомо, що Злучені Штати зняли ось це обмежування на продаж запасних часток для Боїнгів. А Білавія користується у основному Боїнгами. Їм потрібні запчастки. Наскільки я розумію, навіть на вчорашній день, а вчора була Лукашенко розмова, між іншого, про санкції, зв'язані з Боїнгами. На вчорашній день це ембарго не було знято цілком. Тобто почався процес, але є ще ідея. Це не так просто. Чому? Бо американці не хочуть, щоб продаж запасних часток для білоруських Боїнгів служив Росії. Ну, така концепція. Тобто, коли Злучені Штати послабляють санкції супроти режиму Лукашенки, це не може відбуватися на користь Росії. Тобто, цих запчасток буде мало, наприклад, так? Або, не знаю, вони будуть ніяким чином їх там відсочувати, моніторити це. Як технічно, максимум не ведаю. Сенс такий, Лукашенко хотів ці запчастки для Білавії, для Боїнгів, і він їх отримає, за це випустив політичних в'язнів. Але для Лукашенки може бути значно важніше, або наровні, це те, що представник Дональда Трампа привез йому особистий лист від Меланії і Дональда Трампа, де Дональд Трамп у вельми пригожих, красивих словах звертався до Лукашенки і навіть подарив йому запанки для костюма, так? Ну, потім журналісти перевірили, що це запанки зі звичайної сувенірної крами в Білому домі і коштують не шмат. Але для Лукашенки вельми важливі жести признання його як ровного партнера, з яким сам Трамп розмовляє. І не просто розмовляє, але коли летить на Аляску на перемову з Володимиром Путіним, то по дорозі з самоліта він до його телефонує і рається з ним, щоб от як так підійти до Володимира Путіна в справі України. Так? І це для Лукашенки не менш важливо, ніж санкції. Чому так? Ну, тому що санкції США доволі слабі. Америка далека, і економічних дочинень поміж США і Білорусію їх мало. От коли б Литва і Польща зняла свої санкції, от це була б серйозна справа для Лукашенка. А навіть Україна, уявіть собі, чисто теоретично,
Я думаю, што рэжым Лукашэнкі вельмі бы хацеў адкрыцця камунікацыі, лагістыкі з Украінай да украінскага порта в Адэсе, напрыклад. Таму што галоўныя санкцыі, якія б'юць па рэжыму Лукашэнкі, а гэта вялікія грошы. Это может быть сотни миллионов долларов, может быть, нават миллиарды в сумме. Это обмежевание на продаж калійных угнаенняў. Так, Беларусь одна з галоўных вытворцаў калійных угнаенняў в свеце. Гэта нафтавыя прадукты, в Беларусі 2 МПЗ, і драўніна, так, древесина беларуская. Раней Беларусь продавала праз Літву праз порт в Клайпеде, нават заінвеставала там свой терминал. Теперь Литва, Польша закрытая. Украина таксама закрытая, а застаецца толькі расійскія порты каля Петербурга, расійскія порты далёка. З Балтыйскага моря плыць з калійнымі угнаеннямі в якую-нибудь Бразилию ці ў Индонезию, это одни из галоўных партнеров, далей, чым з Чорнага мора, напрыклад, з Украины. Теоретично, правда? Это все повышает кошты, а значит, можно меньше заработать. Объем меньше и заробков меньше. Я нават допускаю, что могут быть некие такие закрытые коммуникации, намеки, спробы открыть порты в той же Литве, а нават в Украине. Только треба разуметь, что это немагчыма, особливо после того, что Лукашенко сустрэўся с оккупацыйным губернатором Херсонской области. Уявите себе, як такое магчыма? Як можно з Украины размаўляць, калі ты сустракаешься с губернатором Херсонской области, Российской Федерации оккупацыйнай, так? Ось. Это неможливо. Але тым не менш, контакты з США адбываюцца. Злучаныя Штаты яны працуюць над тым, каб вызваліць палітычных вязняў, і для них важны Лукашенко як таксама адзін з каналаў камунікацыі з Владимиром Путиным, з Кремлем, і разуменне таго, як размаўляць з Путиным. Вось гэта Лукашенко удалося прадаць. Ён пераканаў, што ён можа падказаць, як дамовіцца з Путиным. Это істотны момант. Лукашенко спадзяецца на то, што калі Злучаныя Штаты пачнуць здымаць свае санкцыі, якія даволі слабыя, просто тому, что Америка далека и не мае экономічных дачыненняў моцных, то за американской политикой пойдзе и политика европейская, что и Литва, и Польша, и Европейский звяз, Брюссель таксама пойдут на саступки и здымуць свои санкции. Пакуль что такой перспективы нема. Пакуль что есть два треки. Американский трек – это интенсивные контакты, вызволение политичных вязняў и невеличкие саступки. Такая себе тактика малых кроков, назовем это так. А Европейский звяз – это довольно твердая, жесткая политика. Санкции, якія каштуюць сотні мільёнаў долараў режиму Лукашенко. И Лукашенко вчера признал, что санкции працуюць. Да, есть проблема с этим. Вот, это коли так в двух словах сказать. И тут роль Украины важная, потому что Украина была одним из коридоров для Беларуси по экспорту своих товаров, сыровины, так, в країни державного поўдня, а таксама Украина разом с Беларусью это элементы нового шелкового шляху, это концепции «один путь, один шлях» китайской, якую прамуе старшыня Китаю Си Цзиньпин. Ну и из-за войны России супротив Украины, Украина, частково, принамсі, выключеная з гэтага проекту. Беларусь и Украина могли бы атрымліваць карысці от того, каб гэты проект працаваў, ну, але, на жаль, Россия перашкодила. Давайте ще одне уточнення. Ви помічаєте те, що також і збільшення політв'язнів, тобто арешти громадян Білорусі, Лукашенко буде використовувати, щоб тиснути на Трампа? Так, зрозуміло. Ну, глядите, у Беларусі відбувається такий подвойний процес. Така ж собі шизофренія, такі два треки. З одного боку, режим Лукашенко частку політичних в'язнів випускає, і більшість з них виганяють за межу, у вигнання, так? В Литву, на литовську межу. А в той же самий час протягуються затримання, як по справі білоруського воїна, про яку ми розмовляли, так і по інших справах. Ось, наприклад, літерально в гэты дні відбуваються масові затримання в Мінську людей, які допомагали політичним в'язням. То бок это белорусы, якія не вели ніякої там політичної діяльності, так, екстремістської діяльності в розумінні режиму Лукашенки. А, наприклад,
передавалі грошы ці там нейкай іншай форме дапамагалі палітычным вязням. І вось гэтых людзей цяпер Беларусі затрымліваюць. Прычым нам нават інфармацыю цяжка атрымаць, тому што гэтага ж ніхто не публікуе асабліва в медыях. Але так, канешне, гэта можа выкарыстоўвацца як абменны фонд, фактычна як закладнікі адных ты. Лукашенко давно любіць гандляваць закладнікамі, адных ён выпускае, а другіх набірае. З іншага боку, гэта не толькі для гандлю, але і таму, што у Лукашэнкі вельмі сур'ёзная траўма пасля праіграных выбараў 2020 года, калі ўвесь свет, ягоныя чыноўнікі, у тым ліку, ягоныя сілавікі, усе ўбачылі, што кароль голы. Лукашенко прайграў Светлане Тихановскай, з якой ён там смяяўся, што она там хатняя гаспадыня, так і так далей. Вось, ён і прайграў, і поэтому ему трэба кантраляваць грамадства. Яны да гэтага часу не могуць взять под контроль цалкам беларускае грамадства, якое, нягледзячы на то, што сотні і сотні тысяч беларусаў былі вымушаны пакінуць бацькаўшчыну, выехаць за мяжу, Польшу, Літву, іншыя дзяржавы, Украіну, між іншага, то яны бачаць, што падтрымкі ў Беларусі ў іх вялікай няма, і таму яны працягваюць рэпрэсіі. Махіна, апарат рэпрэсій быў настолькі раскручаны і запущены, што ён працуе і ён кіруецца сваімі правіламі, сваімі, это свой механізм. І з адной рукой яны вызваляюць частку палітычных вязняў за саступкі з боку Злучаных Штатаў, а другой рукой яны арыштоўваюць чарговых закладнікаў. Таке там. Тут я хотіла уточнити стосовно звільнених політв'язнів. 11 вересня 52 людей були звільнені з білоруських в'язниць. Вони перетнули білоруський кордон, перебувають у Литві, як ви зараз розказали. Яка їхня доля у Литві? Чим вони займаються? Їм надають притулок чи не надають притулок? Це суто йдеться про цих людей, що звільнили, чи і також інші політв'язні живуть за такою самою процедурою. І уточніть, будь ласка, стосовно Миколи Статкевича, якого режим Лукашенка також звільнив. Він відмовився покидати Білорусь. Ми бачили фотографії, які облетіли також і український сегмент інтернету, де чоловік сидів на кордоні з Білорусією. Зараз того, що я бачу, є інформація, що він його знову затримали. Тобто, от ті, хто виїхали, і оцей Статкевич, який не виїхав. Яка їхня доля? Так. Ті, хто виїхав за межу, яны часткова у Літве, часткова у Польшчы. Сярод іх ёсць 8 маіх калег і калежанак з Белсата, журналістаў Белсата. Я нагадаю, што больш 10 журналістаў Белсата было зневоленых рэжымам Лукашэнкі. Сярод каля 30 журналістаў агулам было больш 10 белсатаўцаў. І вот 8 чалавек з іх выйшла. Я з імі асабіста з некаторымі з іх сустракаўся, размаўляў. Зразумела, што калі чалавек выходзіць праз 2, 3, 4, 5 год з турмы, асабліва тыя з іх, хто быў в ізаляцыі, а былі людзі, которые былі в поўнай ізаляцыі. І у іх там в турме ёсць толькі тэлевізор, па якім ідуць лукашэнкаўскія і расійскія тэлеканалы. Так? І все, больш ніякай інфармацыі няма. І яны спачатку, ім трэба адаптавацца, ім трэба зразумець, в якім свеце яны жывуць, куды яны выйшлі. Таму што ёсць людзі, якіх пасадзілі за краты у турму перед пачаткам расійскай вайны супраць Украіны. То бок, это была іншая рэальнасць. Людзей арыштавалі в 20-м, 21-м, 22-м годзе да вайны. Так? Цяпер ідзе вайна. Ім трэба зразумець, што гэта ўсё азначае. Фармальна статус таксама ёсць праблемы, тому што іх жа, прынамсі, значную частку з іх выкінулі просто, вышвырнулі за мяжу без пашпартоў, так, без дакументаў. Што стасоўна Міколы Статкевіча? Да, канешне, гэтых палітычных вязняў вызваленых, іх там заліла хваля салідарнасці, падтрымкі, людзі разабраліся іх домой, знаёмыя, сябры пачалі збіраць грошы для іх і так далей, і так далей. Што тычыцца Міколы Статкевіча? Міколу Статкевіча я ведаю асабіста конца 90-х годов.
досыць добра ведаю яго асабіста. Гэты чалавек, это былы афіцер, вайсковец, даволі цвёрды такі палітык. Ён парушыў вось гэты сцэнар. Ён парушыў план, калі ўсіх выкідваюць за мяжу. На мяжы ён выламаў дверь аўтобуса і выйшаў з яго, застаючыся на нейтральнай зоне. Некалькі асобаў прабавалі з ім размаўляць. То бок з літоўскага боку на нейтральную зону перайшло, по-моему, некалькі асобаў, 2-3 асобы, якія з ім размаўлялі пару хвілінаў, 5-8 хвілінаў, прабуючы яго намовіць, пераканаць, каб ён все-таки перайшоў на бок Літвы. Статкевіч гэтага не зрабіў, і ён застаўся, пайшоў на беларускі бок, дзе яго затрымалі людзі в чорных балаклавах. Што далей з ім, мы не ведаем. Невядома, ягоны лёс далейшы невядомы. Найхутчэй за ўсё яго вярнулі ў месца зняволення. Так? І наколькі мы ведаем, гэты працэс можа працягнуцца, то бок будуць чарговыя вызваленні, таму што, вы ж бачыце, што учора Лукашенко заявіў пра магчымасць вялікай здзелкі, вялікай угоды з Дональдом Трампам. Маўляў, гэта амерыканцы прапаноўваюць, давайте положым з аднаго боку ваши справы, наши, і дамовімся, да? Вось. І калі цяпер Лукашенко убачыў, што амерыканцы пайшлі все-таки на рэальныя саступкі, хай сабе і паволі, я маю на увазе санкцыі супраць Белавіа і запасныя часткі для Боінгаў, але не толькі пра гэта, ён можа выканаць яшчэ один крок са свайго боку, вызваліць яшчэ частку палітычных вязняў, чакаючы ад Злучаных Штатаў чарговых крокаў. Вось. А я нагадаю, што ў Беларусі больш 1000 палітычных вязняў, і гэта толькі тыя, пра каго мы ведаем, 1200 прыкладна. Ёсць яшчэ такая з'ява, як спіскі палітычных экстрэмістаў. У такіх спісах палітычных экстрэмістаў каля 5800 чалавек. Я сёння, дарэчы, гэты спісак праглядаў. І больш 300 разнастайных арганізацый. То бок режим Лукашенко, прарасійскі режим Лукашенко, які падтрымаў агрэсію, фактычна вядзе такую сабе вайну супраць беларускага народу. Пане Сергію, я дякую вам, що ви долучилися. На превеликий жаль, я змушена завершувати нашу розмову, тому що є ще багато тем до обговорення. Насправді, Білорусь нам близька і територіально, і ментально країна. І ми пам'ятаємо і подвиг білоруського гайона, і білоруських партизанів, які палили колії, по яких рушала російська техніка до України, або білоруська техніка до Росії, адже Росія використовувала Білорусь як країну-донора, аби вести війну проти нашої держави. Ми дякуємо тим білорусам, які стали на захист України, які долучилися до боротьби з російською агресією. І безпосередньо на цьому етапі нашої розмови я скажу: слава Україні, хай живе Білорусь. Напевно, так буде найправильніше. Дякую вам, що долучаєтесь. Дякую вам, героям слава, і білоруси відказують на Білорусь живі вічно. Дякую. Нагадаю, з нами був заступник головного редактора Белсату Сергій Паляса. Пане Сергію, бережіться. До зустрічі в наступних ефірах.